У Львівській національній філармонії відбулася презентація професійної оркестрової музики Гуцульського регіону, створеної заслуженим артистом України Сергієм Орлом для його народного оркестру «Аркан» імені Сергія Орла Надвірнянського районного будинку культури. Це свято відбулося напередодні першого фестивалю гуцульської музики у місті Львів. Народної музики «Аркан» Сергія Орла з міста Надвірна Івано-Франківської області. Керівник Володимир Остап'юк. «Аркан» створено в далекому 77-му і близькому році. Ці дати, ці десятиліття далися колективу на прочут Лодовитими, тому що оркестр завжди був на взлеті, завжди в польоті, так як його керівник Орел. Він хотів, щоб в нього був колектив не такий, як усі, щоб він був летючий, барвистий, щоб він був минутній і стрімкий, як скелі, як гірські потоки. І так і сталося. Колектив є візитівкою нашої Прикарпаття. Ідея започаткування такого фестивалю виникла у учня та спадкоємця Сергія Орла Яреми Павлєва, який у Львові є солістом двох провідних оркестрів, випускником кафедри фольклористики Львівської музичної академії мистецтв. В ході представлення професійної гуцульської музики, ілюстрованої оркестром «Аркан», відбулася презентація четвертого нотного збірника творів маестро Орла. Цей нотний том також заслуга Яреми Павлєва, який у своєму вступному слові розповів присутнім про дитинство та творчість скрипаля-віртуоза Сергія Орла. Адам Орел, дідусь Сергія Орла, був розстріляний 39-го року, розстріляний НКВД-стом. Батько Степан Орел теж був музикантом. Навчався він в Кам'янець-Подільському інституті культури та мистецтв, але він ще до того володів багатьма інструментами, і скрипка серед цих інструментів посідала перше місце. Степан Орел побачив у свого сину, а в нього один Сергій Орел, побачив
раніше двоє було, син у нього ще був брат, але Сергій Орел був дуже талановитий до музики. І тому, не вагаючись, віддав його в Коломийську філію Вищого музичного інституту імені Лисенка, яка була заснована 1921 року Станіславом Людкевичем в Коломиї. Ну і навчався Сергій Орел 7 років у класі знаного авторитетного педагога Матвія Рузичнера. Цей педагог представляв академічну скрипкову школу Петра Столярського з Одеси. Цікавим фактом був той, що разом із Сергієм Орлом приблизно той час навчалися ще два вихідці із традиційного середовища фольклорного. Це Петро Терпелюк, власне, з гуцульського, покутського гуцульського середовища, і Петро Біланюк з гуцульського середовища. І ці молоді музиканти вже складали собі конкуренцію здорову між собою в шкільні роки, а ще, напевно, не відаючи, що в майбутньому їхній шлях буде пов'язаний із концертно-сценічним відтворенням зразки народної музики і з композиторською творчістю теж, яка пов'язана вже із фольклором, передусім гуцульським. Сергій Орел проявляв себе дуже неординарно в музичній школі, так як, як відомо, для тих, хто має дуже добре розвинуту слухову пам'ять, дещо формалістичні вимоги академічної музичної освіти можуть бути не дуже комфортними. І підсвідомо це виражалося в блискучих імпровізаціях Сергія Орла. В першу чергу музикант імпровізував на фортепіано і на акордеоні, який ще його батько привіз із окопів в Німеччині, вертаючись з полону. Той акордеон зараз є як реліквія вдома в родині Орлів. І на ньому грають вже наймолодші покоління Орлів. Ось. І так було, що Сергій Орел навіть загальне фортепіано в школі здавав без нот, не вивчивши, можливо, того твору, який би був у програмі, але запам'ятавши якусь знамениту тему із фільму і так її подавши, що вчителі не могли нічого йому крім п'ятірки поставити і врешті-решт порекомендувати далі продовжити навчання в музичному училищі. Вже навчаючись в Теофілії Ковалик в Івано-Франківському музичному училищі, маючи дуже міцну скрипкову базу, в основному це був хрестоматійний скрипковий репертуар, але репертуар вищої складності. Партити сонати Баха, концерти Менянського, Шпора, Бруха і інші дуже складні твори. Музикант вже розвинув себе як такий початківець народній музиці, тому що він генетично відчував свій потяг до чогось народного і мав нагоду чути гуцульських музикантів. Врешті познайомився із такими відомими вже на той час старшими артистами, як Василь Іванович Копадюк, знаменитий сидлукар на весь світ, один з кращих сидлукарів світу, походження із Гуцульщини і села Мишин. Так само Петро Трипелюк, вони вже були знайомі, і ще був Михайло Тимофіїв з того ж села Мишин, який із походу із роду дівчаків, сільських традиційних музикантів. І ці вже молоді артисти себе утвердили як знавці нотної традиції, писемної і усної традиції. І у вільний від концертів час вони обслуговували всі обряди на території Косівського, Коломийського району, часто і інших районів Гуцульщини, тому що в тому середовищі найбільше потребуються і зараз народні музиканти, але народні професіонали, що відрізняється дуже поняття, коли думають, що фольклор і народна музика – це є більше як самодіяльність. Ну, самодіяльність – це ще таке поняття, яке можна розуміти, але що це є аматорство і непрофесійно. От, власне, в тому середовищі це дуже професійно.
Після ілюстрації нотного збірника концерт був спільним творчим дебютом для оркестру з Надвірної та солістами Львівської обласної філармонії. Проведенні заходу посприяла дирекція Львівської філармонії, керівник відомого місцевого оркестру «Високий замок» Андрій Яцьків та найавторитетніші професори Львівської консерваторії. Мені здається, що така фундаментальна робота, яку зробив Єрема Павлів, він просто зумів сконцентрувати свою енергію і видати справі в цей чудовий збірник, який дасть шанс наступникам Сергія Орла, які ми тут бачимо, а також тим, які не так близько знайомі з творчістю Сергія Орла, власне, пізнати глибину цього незбагненного, чудового гуцульського фольклору. Під час зустрічі були подаровані нотні збірники та аудіодиски, записані ще Сергієм Орлом з оркестром «Аркан». Родзинкою заходу була тема передачі музичної творчості прикарпатського скрипаля молодому поколінню. Як приклад, люди отримали задоволення від дебюту з професійним оркестром учня Яреми Павлєва, уродженця міста Яремче, юного обдарування Юрія. Доповіді Яреми Павлєва звучали описи творів, представлених у новому нотному збірнику. Родина Сергія Орла підготувала для Яреми Павлєва церемонію прийому до Надвірнянського гуцульського товариства і провели її спільно з оркестром. Знаю, що у Надвірнянському у Львові
є потужне гуцульське товариство. Воно має все, навіть театр має свій. Ми виступали на тому товаристві, здається, було 5 років товариству. Ми приїжджали, нас запрошували, 4 місяці ми приїжджали. Але у нас на двірні є своє товариство гуцульське. Філія всеукраїнського товариства Гуцульщина, яка несе ті зерна, клопочеться про те, щоб національний дух, щоб наша музика гір ніколи не замовкала. І сьогодні ми порадилися з оркестром, ми порадилися з нашими прихильниками, і вони сказали, що людина, яка найбільше потрудилася для Гуцульщини, найбільше прислужився для Гуцульщини, хай він живе у Львові, хай він у Львові теж має якісь різні клопоти, але він мусить бути в нашому товаристві на Дев'янському. Протягом 2 років у Львівській консерваторії розшифровують та ставлять на наукову основу музичну творчість Сергія Орла як українського феномена. Тепер студенти та аспіранти вишу поруч із світовими класиками вивчають оркестрову творчість нашого композитора з Надвірної. Після представленого майстер-класу 17 травня у Львові розпочинається фестиваль гуцульської музики, де візьмуть участь 10 колективів з Львівщини та Івано-Франківщини.